Карантин вніс корективи у наше буденне життя. Його послаблення чекали і дорослі, і малі. Та невдовзі виявилося, що це спричинило нову хвилю підвищення захворюваності на COVID-19. Тому ми вирішили запитати у словотичан, як же саме карантин вплинув на їх життя і чи слід повертатися до більш жорстоких мір. Ой, у мене і так карантин, вже 3,5 роки тягнеться. У мене мать лежача, 3 інсульти перенесла, так що... А скажіть, будь ласка, ви вірите у коронавірус чи ні? Ну, по телевізору показують, значить, вірю. А боїтеся захворіти взагалі? Ну, кожен боїться зараз. А скажіть, от попри усі оці обмеження, які є карантинні, так, зараз йде спалах. Чи потрібно посилювати знову карантин, вводити? Ні, це ще хуже буде. Это как в Беларуси надо делать, там сейчас намного меньше, сейчас там в день около 100-110 человек. А так, видите, у них экономика начала подниматься, ну как, не подниматься, она осталась на прежнем уровне, а у нас экономику совсем обрубили. Как изменилось твое життя під час карантину? Воно змінилося так, що я була дуже така сформована людина, то я тільки з нею розмовляла, а потім мені стало так сумотньо. Я живу з мамою, у мене є сестра, яка знаходиться у Вінниці, у мене є брат, але ніхто зі мною не... Спілкуватися на той час, так? А от що стосується дистанційного навчання, чи сподобалась тобі така форма навчання? Це було важко? Ні, це було важко. Якщо я розмовляю з вчителями, то мені легше. Якщо я на дистанційному, то мені навпівки. Навпаки. А ще таке питання. От зараз підвищується рівень захворюваності на ковід. Як ти вважаєш, чи слід знову вводити жорстокий карантин, чи все ж таки не треба? Я думаю, що треба. Треба, тому що люди починають вмирати ще більше. Якщо відкрили вже безвіз для китайців, то вони приїдуть і знову буде, вони завезуть у себе до своєї країни і буде ще раз такий же самий жорстокий карантин. Тому що вони розпространяють по всьому світу. Як на моє життя він вплинув? Да, взагалі, мабуть, ніяк. Тільки обмеження якісь і все. Зараз от така хвиля, знову починають масово хворіти. Як ви вважаєте, чи потрібно посилювати карантинні заходи або залишити все отак латентний карантин, як кажуть? Ні, посилювати, я вважаю, потрібно, необхідно, так. Да. Ну, звісно, змінилось, якщо було, не можна виходити нікуди. Мы сидели практически, но мы не работающие, мы уже пенсионеры, и мы были на даче. Понимаете, вот мы с апреля месяца уже на даче, даже с марта месяца мы были на даче. Конечно, все это страшно, это все опасно. Собирались ехать вот на море в Одессу и не поехали. Буквально вот завтра надо было ехать нам, а мы не поехали, потому что страшно. Посмотрели новости, что там заболеваемых опять много очень. Так що опасно і страшно. Живемо. А як ви вважаєте, от зараз підвищення знову захворюваності, чи потрібно знову вводити більш жорстокі міри? Ну, ви знаєте, я не знаю, може, це не для зйомок, не на камеру. Діло в тому, що якщо вони запустили цю заразу і хочуть уничтожити людей, все це нарочно зроблено, что ж теперь сделаешь? Так они будут еще запускать до тех пор, пока какой-то процент людей не уничтожат. Вот и все. Это везде, это по всему миру, по всей планете практически. Тобто карантин, як таковий, не може це зупинити? Ну а що? Якщо вона йде, епідемія, вона і буде. І зупинити, якщо так, як скажемо, самоізоляція. Ну просто міри передосторожності якісь потрібно. Ну, а так не знаємо. Запустили гадость нам вот такую, и мы страдаем, и боимся за своих детей, и мы живем одним днем. Мы делаем вид, что у нас все прекрасно, а на самом деле в душе, вы знаете, хочется плакать. Это, и место, мы постоянно... это место атомной войны запустили, вот. Чтобы не делать атомную войну, потому что наши правительства все погибнут, так же сами, как и мы. А сейчас они могут спокойно себе покупать эти лекарства, лечиться и ходить и выздоравливать. А хто нищі, хто бідні, ті пускай вимирають, вони їм не потрібні. Тому що везде вже всі промисловості, все вже без людей, а колхози, совхози вже не працюють. Це вже все закрито, і сидіть, голодуйте, і живіть на що хочете. Так як правителі отримують по 100 000 гривень,
а бедные пенсионеры получают по 2-3 тысячи. Пускай они поживут на эти деньги и узнают, как можно прожить на такие деньги, и какие цены в магазинах, и как промышленность, и все. И то же самое газ, и билеты на автобус куда-то съездить. Так же самое поликлиники, как они все закрывают, потому что врачам нечего платить. А людям, чтобы поехать подлечиться, или жене родить ребенка, внука, или дитя, надо поехать за 50, за 100 километров, чтобы роды приняли. Как это можно довести беременную жену туда, когда у нее начинаются роды? До зубного врача надо идти, чтобы зубы вылечить. Тоже так же самое, очереди, толпа народа. К врачам приходишь, да, глазные, до глазного приходишь, нет у врача, она ушла в отпуск. А медсестра говорит, а я не умею этого делать. А что с глазом делать? Куда идти, кому обращаться? К мэру города? За отопление берут сумасшедшие деньги, а за что? Потому что угольные шахты стоят, все стоит, а они за газ только деньги дерут, что газ им даром дается, земля дает. А они с нас гребут эти деньги. Никаких процентов ничего не добавляется. И ничего не платят. Только повышение цен, а повышение пенсии никаких нету, никаких... Помощі ніякої народу немає. Обмеження були в тому, що це дистанційне навчання, не могла вийти на роботу. Обмеження були в тому, що закритий був садочок. Дитина весь час була вдома, адаптація вдалася потім дуже важко, після виходу з карантину. Ну і взагалі такі обмеження складно, вдома складно було. А взагалі ваше ставлення до коронавірусу, ви вірите в нього чи ні? Вірю. Вірю і боюся захворіти. А ще от таке питання. Зараз масово починають знову хворіти. На вашу думку, все ж таки, попри всі оці складнощі, потрібно підвищувати карантинні заходи чи все ж таки залишити все, як є? Ні, не потрібно. Залишити все так є, але дотримуватись певних обмежень. На нашу життя? То практично ніяк. Тільки з транспортом проблеми були всі. А какие проблемы с транспортом? Не могли добраться в другой город? Ну да, я там работаю в другом городе. Приходится мотаться. Вот это единственное неудобство. А так, я на это особо внимания не обращаю. А в целом, скажите, вы верите в коронавирус или считаете, что это миф? Ну как сказать, он есть, но не так, как нам его все. Обрисовано. Да. А ваше мнение, сейчас возрастает количество заболеваемости опять, вторая волна. Нужно ли вводить карантин опять или стоит оставить вот такую легкую форму? Я не уверен, что что-то возрастает. То, что нам показывают и оглашают, это то, что хотят, что мы должны знать. А на самом деле, ну, не так. Я думаю, да. Спасибо. Это мировой заговор. Як бачимо, думки щодо посилення карантину розділилися. Та все ж закликаємо славутичан дотримуватися простих правил – мити руки, носити захисні засоби та дотримуватися фізичної дистанції. Бо і в Славутичі останнім часом зафіксовані випадки захворюваності, а відтак всі ми в зоні ризику.